The 75th Cannes Film Festival kicked off Tuesday with an eye turned to Russia's war in Ukraine and a live satellite video address from Ukrainian President Zelensky, who called on a new generation of filmmakers to confront dictators as Adolf Hitler. After tributes and musical numbers, there, as you saw, Zelensky streamed live for this formally attired audience and a thunderous standing ovation for him. He then went on to reference films like Francis Ford Coppola's Apocalypse Now and Charlie Chaplin's The Great Dictator as not unlike Ukraine's present circumstances. Здавалося, що всі вже зрозуміли, що підкурювати людей можна прекрасно, збираючи їх біля екранів, а не потворним, збираючи їх у бомбосховищах. Здавалося, що всі вже думали, що хорор у вигляді повномасштабної війни, яка може охопити увесь континент, більше не матиме продовження. Але знов, як і тоді, є диктатор. Знов, як і тоді, є війна за свободу. Знов, як і тоді, потрібно, щоб кіно не було німим. Звичайно, ми продовжимо битися. І у нас немає альтернативи, ніж вибурювати свободу. І я впевнений, що диктатор програє. Але мають прозвучати слова, як у 1940-му прозвучати з усіх екранів вільного світу. Потрібен новий Чаплін, який доведе і зараз, що кінематограф перестав бути німим. Згадайте, як це звучало.